Засідання є відкритими. Ви це знаєте. Документуйте, будь ласка, давайте ми почнемо з сварки. Ви до нас апелюєте, ми вам кажемо, що є таке аргумент. Я вам роблю зауваження і по якій причині зараз ви знаєте. Ми користуємося своїм правом. Добре. Луцьким міським судом спілкується адміністративна справа стосовно оголошення Олександра Ігоряча 28.06.1984 року народження. Оголошення представте, будь ласка. Хто ж в залі, які стоять люди, буде давати свідчення? Хто ж буде давати свідчення по даній справі? Ми четверо, які затримували. Ви їх затримували. Ви працівники поліції. Значить, ще трьох буде. То нам вийти крокмарі зробити чи як? Щоб ви всі зібралися. Та всі є. Всі є. Всі є. Значить, лишається у нас правопорушник. Захисник, а осіб, яких я назвав, чекайте в коридорчику, вас покличуть. У нас є питання з приводу, чому не питання з приводу дозволу. Ми зараз будемо з приводу зйомок, так? Так. Розуміємо. Ми зараз це питання врегулюємо. Спочатку я вам роз'ясню права. Значить, якщо я правильно зрозумів, ви не бажаєте, щоб в залі судових засідань велась відеофіксація, так? Так. Це має право, я забороняю. Зрозуміло. У відповідності до статті 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод від 4.01.1950 року, стаття 6 «Право на справедливий суд». А саме, що конкретно в даному випадку? В інтересах захисту приватного життя сторін або однієї сторони при особливих обставинах публічного розгляду може зашкодити інтересам правосуддя, а також інтересам особи. Якщо особа не бажає, щоб стосовно неї видалось відеозйомка, то, будь ласка, судом забороняється відеозйомка і звукозапис. Звукозапис включений на режим. Всім журналістам я вам ще раз повторюю. Я вам ще раз повторюю. Яка ситуація? Є поняття суспільного інтересу. Бо я не буду сперечатися з вами, я зараз буду дзвонити в міліцію. Є право особи. Я не можу порушити право особи. Право особи не є зараз вищим за суспільний інтерес. І ви це очевидно бачите. Я зрозумів. До того ж є стаття 11 закону про статус суддів і судоустрій. Залі судового засідання. Ми будемо все одно знімати. І записувати. Поставтесь, будь ласка, документи ваші. Дайте сюди. Давай. Що ви кидаєте, як ви поступаєте? Знімайте той процес. Журналіст кидає на стіл посвідчення. Я вам дала. Ви кинули мені на стіл. Я вам дала. Значить, я змушений викликати працівників міліції, оформити стосовно вас протокол за порушення порядку судового засідання. Погодься перерва судову засідання. Скажіть, будь ласка, до чого ви апелюєте в своєму рішенні? Чи не мила України ні слава, ні воля? Ще нам, браття українці, усміхнеться стаття 11 Закону України про судоустрій і статус суддів, яка передбачає відкритість судових засідань і дозвіл на фото-відеозйомку не тільки журналістам, а й усім присутнім слухачам на судовому засіданні. Ми очевидно бачимо, що справа є резонансною, і суддя, який мав розглядати цю справу, мав відстежити, що ця справа є суспільно важливою, тому будь-яка приватність осіб тут просто право на приватність, воно є меншим за суспільний інтерес. Як ти розцінюєш дії судді, чи будеш ти звертатися за цими
Ну, очевидно, що інцидент суддею вже потрапив в засоби масової інформації. Якщо на мене буде складений протокол, я скористаюся допомогою медіа-юристів і, звісно, що буду відстоювати своє право на суді. А раніше вже з цим суддею вмикали якісь подібні суддю? Ні, я перший раз цього суддю бачу. Ага, і те, що він сказав, що ти кидала посвідчення? Тобто, ну, я йому не кидала, я йому дала, він попросив дати посвідчення і записав. Більше того, я не вела жодної відео і фото-відеозйомки під час і до судового засідання. Відмінів? Присядьте, будь ласка. Чи не буде порядку в судовому засіданні в залі, суд не змушений проводити судове засідання. Стосовно відеозйомки, зрозуміло журналістам, так? Якщо б то не були порушені би якісь права особи, не знімайте мені, будь ласка. Я записую аудіо. Аудіо, будь ласка, аудіо. То є право особи. І давайте якось будемо чи порушник, чи не порушник, один до одного повагу, звичайно, мати, просто людську. Прийміть ухвалу. Ухвала оголошується судом на місці, не письмово. Знову ухвала приймає. Значить, якщо ви будете мені знову робити, так? Ні, я до вас звертаюся, вашу честь, щоб ви вели процес так, як ви маєте його вести. Процес ведеться згідно ТПК і законодавчого. Давайте не будемо вступати в дебат. Я маю провести процес і прошу мені не заважати. Ухвалу скажіть, що ви ухвалюєте. Шановна, я ще раз наголошую, ви порушуєте порядок в залі судового засідання. Я не можу так працювати. Я не порушую. Ви порушуєте порядок в залі судового засідання. Звичайний, простий людський. Ви перебуваєте суддю на кожному кроці. Я вас прошу. Ви ж не берете в мене інтерв'ю, правильно? Я вам ще раз сказав. В зв'язку з тим, що в залі судового засідання немає належного порядку. Суд відкладає судове засідання на понеділок. Понеділок у нас. Яке число? Подивіться, будь ласка. 25.09. Нічого, щоб я викликав поліцію, це не посудове засідання. Ну, тут відео заповнять, а у вас не можна.